Спасибо, братья! Я верю в нашу победу! Мы должны победить! Потому что победа здесь — это победа будущей России у нас! Мы два великих народа! Никто не бьет клин между нами! Ни Путин, ни Юнукович! Мы должны добить этих гадов, которые сегодня презирают наши нации! Друзі, я прошу вибачити, у нас були проблеми. Закінчився бензин, пальне закінчилось в генераторі. Ми поки перемкнулися на інший генератор, поки перезавантажили програмне забезпечення, камеру. От так трошки вийшло. Але шкода, тому що перед камерою весь цей час дуже миленько так Анечка розмовляла, розказувала про себе, про життя, про те, що вона тут робить і збирається зробити. Ну, я надіюся, її буде натхнення, ще раз вона повторюється, що вона хотіла вам донести. Останній перед вами виступав не будь-хто, а людина з опозиції, з російської опозиції, Анатолій Вікторович Поляков. Ще раз подякуємо йому. Нічого не потухло, ми все відновили, хлопці, зараз все буде добре. Зараз ми крупним планом даємо сцену. Аня повернеться і вона знову буде з нами, буде спілкуватися, ми її ще раз покажемо. Алло. Так. Так, друзі, це Молчанов, він співає пісню Цоя.
трошки інтернет наш лагає, тому є трошки пауза. Есть два моря, Черное и Азовское. Есть горы, мы ее наверху.